17 на годиннику в ефірі Поділля Центр. Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Дороги в Хмельницькому районі капітально ремонтувати цього року не планують. У Лісогринівецькій об'єднаній тергромаді, каже сільський голова Віталій Гралюк, на те є дві причини. Перша – на капітальний ремонт в бюджеті громади немає грошей. Друга – у селах будуть водогони, після чого дороги знову доведеться ремонтувати. Більшість комунальних доріг, які на балансі Лісово-Гринівецької сільської ради, каже голова Віталій Гралюк, час капітально ремонтувати. Як оцю ділянку в центрі Лісово-Гринівців, де курсує маршрутний автобус за номером 1741. Щоб капітально відремонтувати цю ділянку дороги протяжністю 1 кілометр в селі Лісові-Гринівці, потрібно 8 мільйонів гривень. А таких доріг в ОТГ є 180 кілометрів. Голова сільради каже, бюджет об'єднаної територіальної громади на 2019 рік – 53 мільйони гривень, з яких 5 мільйонів – субвенція на медицину, 10 – на освіту, решта – власні надходження. Це суми такі дуже серйозні суми, які бюджет сільської ради на сьогоднішній день ми не готові зробити зразу за один рік. Тому в цьому році, я думаю, будемо більше робіт по комунальних дорогах проводити іменно поточним ремонтом. Десь щебеневим покриттям, десь ямковий ремонт. Дороги комунальної власності капітально не ремонтуватимуть ще й з причини цьогорічного будівництва тут водогону, після чого дороги знову треба буде латати, каже сільський голова. Цей рік і слідуючий плануємо закінчити водогони по селах, в тому числі, де ми знаходимося в лісових гринівцях. Плануємо до 2020 року вже в майже всіх селах закінчити водогони. Не з другим пов'язаних, якщо ведеться вода, то, на жаль, прийдеться після неї і ремонтувати дороги. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Стосовно доріг загального користування, якими опікується служба автомобільних доріг Хмельницької області, то її начальник Петро Гнедюк повідомив, з дня на день чекають постанови Кабінету міністрів України щодо будівництва та реконструкції автошляхів. За його словами, відомі плани ремонту на кількох об'єктах. Плануємо завершити капітальне ремонтування додаткової третьої смуги – це село Гумінці, Течень Язик. Плануємо завершити об'єкт реконструкції на автомобільній дорозі М-12, стрій Тернопіль-Кропивницький, Знам'янка, в'їзд в місто Хмельницький з влаштуванням колової розв'язки. Плануємо завершити об'єкт капітального ремонту, розпочати в минулому році на перетині автомобільних доріг Р-48, це Кам'янець-Подільський-Білогір'я, та перетині доріг стрій Тернопіль-Кропивницький, Знам'янка, населеному пункті Вітівці. За словами Петра Гнедюка, в цьому році проведуть середній і дрібний ремонт близько десятка ділянок автомобільних доріг державного значення, які пролягають через область. Плануємо продовжити поточний середній ремонт від населеного пункту Вітівці в сторону Тернопільської області. Приблизно орієнтуємося зараз на 8-9 кілометрів, в залежності від фінансування. Також провели закупівлю робіт і маємо переможця – це вулиця Привокзальна, яка входить в склад автомобільної дороги Житомир-Чернівці і входить в склад об'їзної дороги міста Кам'янець-Подільського. Маємо також проведені тендерні процедури і заключний договір по автомобільній дорозі Житомир-Чернівці – об'їзд міста Стара Константинова. Також плануємо в червень, максимум липень місяць, завершити капітальний ремонт мосту через річку Случ. Майже 50 випадків перевищення швидкості зафіксували патрульні поліцейські за 5 днів завдяки приладу TrueCam. Про це повідомив старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк. За його словами, максимальна швидкість, яку зафіксували патрульні – це 151 км за годину. Нагадаю, поліцейські отримали три нових прилади вимірювання швидкості 11 лютого. Запрацювали вони на трасі М-12 Стрий-Знам'янка. За 5 днів роботи патрульні задокументували близько 50 випадків порушення швидкісного режиму автомобілістами. Максимальна швидкість руху, яка була зафіксована, це 151 км за годину, що становить перевищення допустимої швидкості руху на 61 км за годину. Пам'ять жертв Проскурівського погрому, який відбувся 100 років тому, вшанували сьогодні у Хмельницькому. Про це повідомила менеджер Хмельницького благодійного фонду «Хесенбеш» Галина Скрипник. За її словами, вшанувати пам'ять загиблих жителів єврейського походження прийшли члени релігійної громади міста, працівники благодійного фонду «Хесенбеш», священнослужителі різних конфесій. Мітинг реквієм відбувся біля меморіалу жертвам погрому, де захоронено 1600 євреїв. У дні 15-16 лютого загинуло близько 1600 євреїв мирного населення, абсолютно далеких від політики. А 18 лютого погром перекинувся на містечко Фельштин, і там загинуло близько 600 чоловік.
так само мирного єврейського населення. Під час пожежі сьогодні вночі загинув чоловік. Сталося у селі Княгинин Кам'янець-Подільського району, повідомляє начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області Віталій Гричанюк. За його словами, горів житловий будинок. На момент прибуття рятувальників вогонь знищив покриття, пошкодив перекриття та речі домашнього вжитку. Під час ліквідації займання пожежники виявили тіло чоловіка. Ймовірна причина загорання – порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей. Сьогодні в Хмельницькому на базі першої дитячо-юнацької спортивної школи розпочались всеукраїнські змагання з ручного м'яча серед юнацьких команд 2004-2005 років народження. Директор школи Василь Янків повідомляє, у дитячо-юнацькій гандбольній лізі України грають 4 команди юнаків – Хмельницька, Красилівська, Нововолинська та Ужгородська. Саме зараз розпочалась гра між командами Хмельницького та Красилова. Матч-відповідь відбудеться завтра о 9:30 ранку. Хмельницька спортсменка, рекордсменка області в стрибках у довжину Марина Бех-Романчук разом зі своїм наставником, заслуженим тренером України Вадимом Крушинським, сьогодні вранці вирушили на змагання з легкої атлетики до Туреччини. За словами Вадима Крушинського, у його підопічної зараз старти за стартами, але й без перепочинку Марина виступить результативно на міжнародних змаганнях. На Туреччину, в місто Стамбул, це буде чемпіонат Асоціації Балканських федерацій легкої атлетики у приміщенні. В цих змаганнях ми приймемо участь в складі збірної команди України. Потім ми вже звідти вертаємося в місто Київ і безпосередньо там вже продовжуємо готуватися до чемпіонату Європи у приміщенні в місті Глазго. Завтра в Хмельницькому в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 розпочнуться зустрічі другого туру чемпіонату України з футзалу серед жіночих команд першої ліги. У цій лізі грають 5 команд, повідомляє директор першої спортивної школи Василь Янків. Це Київська, Луцька, Житомирська, Хмельницька та Чернівецької області. Перший матч відбудеться завтра о 15-й годині поміж командами Києва та Чернівецької області. О 17-й грають хмельничанки проти волинянок. О 19-й годині зустрінуться киянки з командою Чернівецької області. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!